далі спортивні факти на каналі. Доброго ранку, Петре. Будемо говорити про футбол. Звісно ж, на одного представника, на жаль, від України у футбольних Єврокубках стало менше. У Лізі Європи УЄФА через кваліфікацію груповий раунд не пробився Маріуполь. Для маріупольців це завдання виявилося дуже непосильним. Напередодні українці програли нідерландському АЗ Алкмар. Повторний матч грали не на рідному стадіоні АЗ. На їхній арені за кілька днів до того обвалився дах. Тому зустріч перенесли в Гаагу, але це нам не допомогло. Поразка 0-4 поховала всі надії. А от Зоря пройшла далі після нічиєї з болгарським ЦСКА. Тиждень тому 1-1. В другій грі команда Віктора Скрипника переграла суперника 1-0, забив Русин. За вихід у групу в плей-офф луганчани з'їдуться з іспанським Еспаньолом. Гент нашого Романа Римчука пройшов АЕК з Ларнаки. Українець зіграв майже весь матч. На 88-й хвилині його замінили. Астана, яку тренує Роман Григорчук, знищила мальтійську Валету із загальним рахунком 9-1. І тепер зіграє з білоруським Бате. Також 9 м'ячів валійському ТНС відвантажив Лудогорець. УЄФА оголосила список головних претендентів на звання кращого гравця сезону. До першої трійки прогнозовано вийшли Кріштіано Роналдо та Ліонель Месі. А доповнив трійцю від претендентів захисник Ліверпуля Вірджіл ван Дейк. І нідерландець має беззаперечний козир. Він разом з червоними виграв Лігу чемпіонів, а два дні тому ще й Суперкубок УЄФА. Шанси Ліонеля Месі також солідні. Аргентинець вилетів із Барселони у півфіналі Єврокубка, натомість став кращим бомбардиром Ліги чемпіонів і допоміг каталонцям виграти чемпіонат Іспанії. У прем'єрі він забив 36 голів і отримав золоту буцу. Кріштіано Роналдо за минулий сезон став лідером Ювентуса. І хоч португалець вилетів з туринцями в чвертьфіналі Ліги чемпіонів, все ж допоміг Юве виграти чемпіонат Італії. А сам із 32 голами став найкращим бомбардиром туринців у всіх турнірах. Українка Еліна Світоліна залишає тенісний турнір в Цинциннаті. І знову українка програла Софії Кенін. Як і минулого тижня на Роджерс Кап, американка була знову сильнішою. Еліні не допомогло навіть те, що вона тут була сьомою сіяною, а суперниця не отримала сіяного номера. Еліна пручалася майже 2 години, але все ж здалася 3-6 та 6-7. Тепер на 20-річну Кенін чекає лідерка світового тенісу Наомі Осака, а Світоліна буде готуватися до US Open. З іншого боку сітки до фіналу впевнено крокує перший номер посіву в Цинциннаті – Ешлі Барті. Австралійка нині друга на планеті, але якщо вийде у фінал, забере собі титул першої ракетки світу. Втім, уже на шляху до чвертьфіналу Барті мала неабиякі проблеми. Її протистояла 20-та в світі – Анет Контавейт. Естонка потужно почала і блискавично взяла перший сет 6-4. Здавалося, долю матчу вирішено, але Барті відігралася. 2 години і 10 хвилин вона доводила своє право зіграти у чвертьфіналі двічі по 7-5. Наступна суперниця Барті – Марія Сакар. Карі з Греції. Чи не найважчу опонентку на цій стадії отримала Медісон Кіз. 16-та сіяна американка протистояла 4-й ракетці Сімоні Халеп. Гра теж розтяглася на 3 сети і закінчилася перемогою Кіз 6-1, 3-6 та 7-5. Наступна на шляху Медісон – колишня перша ракетка планети Венус Вільямс. Лише половина всіх чвертьфіналістів чоловічої сітки мають посівний номер. Сенсація сталася напередодні. Роджер Федерер всього за годину програв свій матч Андрію Рубльову. Швейцарець здався лише у 2 партіях – 3-6 та 4-6. А 21-річний Рубльов святкує свою поки найбільшу перемогу в кар'єрі. Він краще грав. У мене не пішли подачі з самого початку, і це задало тон всій грі. Сьогодні я виглядав жахливо, можливо тому, що ще не звик до цього покриття. Сподіваюся, на US Open це не позначиться. Не знає жалю Новак Джокович. Серб – головний фаворит турніру в Цинциннаті. Напередодні він не помітив Павло Карено Бусто. Іспанець здався всього за 1,5 години – 3-6 та 4-6. Тепер на шляху Джоко – француз Люка Пуй. В'ячеслав Цимбалюк, факти ICTV. 113 тисяч доларів штрафу – таке покарання за довгий язик та неспортивну поведінку дістав Нік Кір'йос. Австралійський тенісист уже заробив собі славу скандаліста, але на турнірі в Цинциннаті перевершив сам себе. Черговий інцидент стався у матчі проти Карена Хачанова. Гра у 24-річного тенісиста не пішла одразу, як він побачив суддю. З Фергюсоном Мерфі австралієць має персональний конфлікт. Завжди у матчах, де він працює, Кір'йос щось намагається втнути. Нік гучно лає в рефері, звинувачує його в упередженості, а коли отримав штраф, просто розвернувся і пішов з корту без дозволу. Начебто в туалет, але в підтрибуне приміщення він пішов з іншою метою – зігнати злість на ракетках. Розлючений Кір'йос таки повернувся на корт, він ще намагався фінтити, але в нього цього вечора нічого не виходило. Звісно, цей матч він програв 6-7, 7-6 та 6-2. А на прощання Нік обклав суддю 3-поверховою лайкою, не потис руку, а на додачу ще й плюнув його бік. Ти бісів протень, хлопче!
Хотіла я краще, вийшло як завжди. Британські триатлетки самі провалили відбір на Олімпіаду в Японії. Кур'йоз стався на ліцензійному турнірі в Токіо. Джес Лермон та Джорджія Тейлор Браун випередили всіх конкуренток і вирішили ефектно фінішувати. Вони повільно перетнули фінішну смугу і взялися при цьому за руки. Дівчата святкували перше та друге місця, які дають право поїхати на ігри, але їх за таку витівку дискваліфікували. Організатори застосували правило, що забороняє впливати на результати змагань. Найбільше виграла дворазова чемпіонка світу Флора Дафі. Вона була третьою, але через королівський британський подарунок перемогла у цих змаганнях. Тож перш ніж що зробити, добряче подумайте.